Вітаю вас! Телеканал «Миколаїв» продовжує вечірній блок мовлення. У студії журналіст Олександр Молодцов. І ви дивитесь програму «Південні лани». Сьогодні я дещо відійду від своєї традиції показувати в роботі відомі і невідомі сільгоспідприємства Миколаївської області, розповідати про їхні клопоти, проблеми та маленькі перемоги. Сьогодні я буду говорити про проблему, яка спостерігається щороку на наших полях. Це прикрі випадки випалювання стерні. Явище дещо варварське і шкідливе. Про це мені сьогодні будуть розповідати наші гості студії фахівці. Начальник сектору профілактичної роботи та розслідування пожеж Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області Чепілєва Валентина Вікторівна. Доброго вечора. Добрий день. Та технолог-консультант товариства з обмеженою відповідальністю «Південь Насінсервіс» Микола Дмитрович Іванчук. Проблема зрозуміла. Ми покажемо зараз інформаційне відео і по ходу дії будемо його коментувати. Колеги, прошу. Ну, начнем с того, да, что ежегодно наша служба сталкивается с проблемой пожаров стерни на полях, пожаров сельскохозяйственных культур на корню на полях. Для этого года не стало исключением, естественно. И если как положительный результат можно сказать, что пожаров сельскохозяйственных культур на корню не было допущено, в отличие от прошлого года, когда было зафиксировано 3 случая, то что касается пожаров стерни на полях, здесь ситуация в противоположном направлении. Значит, всего было зарегистрировано с начала уборочной кампании 18 пожаров стерни. В прошлом году таких случаев было зафиксировано 7. То есть мы имеем на сегодняшний день рост в 2,5 раза, что в какой-то мере дает повод говорить об безответственности некоторых руководителей сельскохозяйственных предприятий. Площадь, общая площадь выжженных огнем сельскохозяйственных угодий, выжженной стерни, составляет более 32 гектаров. Если говорить о причинах происходящего, то первая причина возникновения пожаров по, значит, количественном соотношении – это неосторожное обращение с огнем. Вторая причина – это поджоги неустановленными лицами. И третья причина, которая, к сожалению, тоже имеет место быть – это преднамеренные поджоги самими же, скажем так, собственниками сельскохозяйственных угодий. Дякуємо. Микола Дмитрович, скажіть, будь ласка, чому так відбувається? Звідки взялась така варварська дійсно традиція? Ви знаєте, як казав Ісус Христос, прості і Господі не ведають, що творять. От давайте подивимося оце от, що ми побачили, і порахуємо трошечки. Ми маємо десь 4 тонни соломи на 1 гектарі землі. В середньому по врожайності Миколаївської області. Що це таке? Це 25 кілограм азоту, це 14 кілограм фосфору, це 46 кілограм калію, 49-50 кілограм кальцію, 8 кілограм сірки і магнію, плюс там 400-500 грам мікроелементів. Все це коштує гроші. Якщо перевести це все в добрива, то це приблизно так. 65 кілограм аміачної селітри по ціні 9 тисяч на сьогоднішній день тона. Це 100 кілограм калію по ціні теж 6-900-7 тисяч гривень. Це сьогодні 50 кілограм амофосу на 600 гривень. І того, ну, сірка, і це там, виходить, кругом бігом 3480 гривень сьогодні уходить з землі. Те, що мало попасти туди, це стерня, це їжа для землі. Ми її не годуємо. Тобто, фактично, господар, який пускає червоного півня, якщо це вмисне, неумисне, він спалює 3 тисячі гривень. Оце так, да, щоб це все це рівно, що на купці покласти йому 3,5 тисячі гривень, щоб він сірник підпалив. Або те, що він зробив ото на полі. Далі. Ви знаєте, крім цього, земля не отримує 1750 кілограм вуглецю. А вуглець – це є енергія ґрунту.
Це їжа для мікроорганізмів, це утворення гумусу і так далі. Не отримує земля від цього. Те, що мала отримати, це 100 кілограм, то 800 кілограм гумусових речовин і 12 кілограм гумінових кислот. А ми сьогодні за 74 грами гумату калія платимо десь 90 гривень. А ви подумайте, 10 кілограм пішло в нікуди. І оце, що ми подивилися чорне поле, ви думаєте, це що? Для тракториста радість велика? Ні, в нього фільтри забиваються, в нього двигун через рік пропадає. І він не знає від чого навіть. Оце вам наслідки того, що ми сьогодні робимо. А якщо говорити далі, що ми втрачаємо, що втрачає ґрунт? Синоза землі, ґрунт, то це тема дуже виснажлива. Тобто ми шкоду вже побачили, а тепер яку користь можна отримати від цього? Нас за 30 років нашого життя-буття на деградованих землях на 50% зменшилась кількість гумусу від того, що було 30 років назад. На самих хороших чорноземах 9%. Земля втрачає родючість. В нас йде страшенна хімічна нагрузка за рахунок того, що ми даємо багато пестицидів, мінеральних добрив, там, але органіки ми не вносимо. В 90-му році ми вносили 10 тонн гною на 1 гектар. Цього року ноль, середня по Україні півтони. Ми вносили 170 кілограм діючої речовини мінеральних добрив. На прошлий рік було 70. Цього року буде в два рази менше, бо ціна піднялася втричі. І для того, щоб використовувати оце все, оці 4 тисячі гривень, ми кидаємо сірник за пів копійки і тішимося, що ми дуже зекономили великі гроші. А в чому ця економія? Її немає. Її немає. Ми несемо втрати. Ви ж дивіться, навіть для того урожаю, який ми сьогодні маємо, а він нижче, ніж 30 років назад, 90 року, у нас нижчий урожай по області. Нам треба сьогодні вносити, додати ще 100 кілограм діючої речовини мінеральних добрив, і треба вносити 10 тонн гною або 5 тонн соломи, бо солома в два рази цінніша, ніж гній. Зрозуміло. На суху речовину. Яка відповідальність передбачена за таку от явище випалення в стороні? Наскільки головам райдержадміністрації, сільським головам відомо, що це, цього робити не можна, що це заборонено? Як ви? Ну, естественно, такі дії, либо з другої сторони, бездіяльність суб'єктів господарювання. А якщо можна, я вернусь к тому фактору, що має місце бути і бездіяльність по соблюденню норм пожежної і техногенної безпеки, навіть якщо слідчо-оперативними органами не будет подтверждена вина руководителя в том, что это был умышленный поджог, если это было, к примеру, причиной пожара неосторожное обращение огня, вот, к примеру, из проезжающей мимо трассы автомобиля, да, выброшенный окурок спровоцировал загорание, которое затем перебросилось на поле. Здесь также имеет место быть нарушение норм требований пожарной безопасности руководителями сельскохозяйственных предприятий, поскольку вовремя не были выполнены меры предосторожности, а именно отсутствие обкосов, опашек, значит, согласно требований во время злаковой стыглости зерна необходимо проводить обкосы и опашки вдоль основных автотрасс и дорог на 4 метра до сельскохозяйственного поля. Соответственно, естественно, это было бы преграды, там, скажем так, от обочины распространяться огню на поле. Кроме того, необходимо участки сельскохозяйственного поля разделять на участки площадью не больше 50 гектаров и между ними также предусматривать противопожарные разрывы, обкосы и опашки шириной 8 метров. То есть даже если это не умышленный поджог, то вследствие неосторожного обращения огня неустановленными лицами также может принести ущерб эта деятельность скажем так, и земле. Если говорить в общем об ответственности, предусмотренной законодательством Украины, то на сегодняшний день, согласно статье 27 закона об растительном мире, выжигание растительных остатков запрещено. Разрешено только в том случае, если есть специальное разрешение от государственного органа, уполномоченного осуществлять контроль в природоохранной сфере. На сегодняшний день такого порядка нет, поэтому, соответственно, эта процедура запрещена.
За эту деятельность предусмотрена в и административном, и криминальном кодексе ответственность. Что касается админкодекса, то статьей 77 примечание 1 за сжигание сухой растительности и выжигание стерни предусмотрена админответственность от 10 до 20 неоподаткованных минимумов доходов граждан, а это 173-140 гривен, и на должностных лиц от 850 до 1200 гривен. Скажем так, суммы не соответствуют тому ущербу, который наносится, да, природе, окружающей среде. Это не спестанные суммы. Если говорить о Уголовном кодексе, то статья 245 Уголовного кодекса предусматривает ответственность за уничтожение или пошкодження лесных массивов от 2 до 5 лет. И если, скажем так, вследствие этой деятельности зафиксирована гибель животных и, не дай Бог, людей, то от 5 до 10 лет уголовная ответственность. Мы бачили в інформаційному сюжеті роботу рятувальників, які локалізували пожежу. Скажіть, будь ласка, а скільки в грошовому еквіваленті коштує отака необачність з вогнем, щоб машина, бригада виїхала, провела роботу, заправила паливом, водою, ввели такі розрахунки? Ну, скажем так, расчеты такие, естественно, есть. Выезд пожарного автомобиля и все необходимые, скажем так, вытраты на работу пожарного караула обходится побочный сбыток, то есть косвенный ущерб составляет 18 800 гривен. Но нужно помнить и о том, что сложность таких пожаров тушения заключается в том, что удаленность ближайших водоисточников порядка достигает иногда 50 километров. Да? То есть если пожар где-то среди поля, ближайшая речка или населенный пункт, где можно воспользоваться, да, водопроводом или какими-то приспособленными колодцами и так далее. Вот. Соответственно, все это за собой влечет трату драгоценного времени, необходимого на ликвидацию пожаротушения. Кроме того, привлекаются дополнительные силы и средства, та же техника сельскохозяйственных предприятий. И изучаем, это загальное лихо. Да, загальное лихо, и добровольцы, и местное население иногда приходит на помощь. Вот, поскольку, ну, скажем так, тактика и оперативность такого тушения действительно иногда заставляет принимать какие-то кардинальные решения, чтобы локализировать и ликвидировать эти очаги. Яку профилактичную інформаційну роботу ви ведете серед представників влади, наскільки вони знають про цю проблему, наскільки вони знають, що це заборонено. Ви про це робили інформаційні бюлетні, так? Ну, скажем так, ежегодно ведется и организационная, и практическая работа. Если организационная работа заключается в том, что еще в 2012 году было принято распоряжение губернатора номер 159-Р, где каждому исполнителю, это органам власти на местах, органам местного самоуправления, сельхозпредприятиям, указано на то, что сжигание стерни и послежатвенных остатков категорически запрещено в любых ракурсах. Значит, то, что касается практической работы на местах, ежегодно во время уборки работают наши рейдовые группы в составе органов власти и наших сотрудников, представителей экологической инспекции, которые проводят профилактическую разъяснительную работу. К сожалению, на сегодняшний день в рамках действующего законодательства есть определенные ограничения в отношении осуществления надзора. В прошлом году был введен мораторий на проверки. В этом году, несмотря на продолжение этого моратория, распоряжением Кабинета министров разрешены проверки, в том числе сельскохозяйственных предприятий. Однако здесь тоже есть свои ограничения там по определенным критериям определенных степеней риска. И, скажем так, под эти проверки попадают крупные фермерские хозяйства. То фермера одноосебники и дальше мелкие фермерские хозяйства, скажем так, где-то в какой-то мере пользуются тем, что контроль и надзор на сегодняшний день
запрещен, либо ослаблен. Дякую вам за розлогий коментар. Ми зрозуміли, в чому проблема, яка відповідальність і чим це ризиковано. Але у господарів виникне питання, а яка ж є альтернатива цьому процесу варварському випалюванню стерні? От про це нам розповість Микола Дмитрович, він фахівець агротехнолог. Дивіться, випалювати не можна, а що ж тоді робити? Які є технології на заміну? Давайте ще трошечки коснемося, що це робить цей вогонь на поверхні ґрунту. Добре. Швидкість вогню по поверхні – це 5-6 метрів за секунду. Температура 360 градусів. При такій температурі і цій швидкості на глибині від 0 до 5 сантиметрів вигорає вся органіка. Це гумус, це органічна речовина, це мікроорганізми, які насищають. А тут їх найбільше, оце в цьому верхньому шарі, бо тут найбільше випріває, ну, скажімо, перегниває солома і так далі. На глибині до 10 сантиметрів випарується вся вода. Виходить чисто суха цей шар ґрунту. А далі у нас сьогодні зменшилась активність біота з 30 до 4 тонн. От в результаті таких от дій. Земля – це живий організм. Ми не можемо дивитись на неї, як на кусок каменя якогось. Там тонни мікроорганізмів працюють денно і ношно для того, щоб приготувати їжу для рослини, щоб вона могла вирости. А ми її беремо і губимо. Просто нищимо. Зрозуміло. Що в нас сьогодні є? Це навіть не нове нічого. Це вже було так, якась така хвиля була підйому, потім спаду. Яким чином сьогодні цю солому перетворювати правильно, щоб мікроорганізми розмножувалися, щоб утворилася органічна речовина, гумус і так далі, і гумінові кислоти. Для цього є два шляхи. Перше – просто заорати, і тоді ми маємо 3 роки. В нас мікроорганізми будуть поїдати азот із гумусу, бо його ж немає, не можуть ще утворити поки. І в нас буде зменшення урожайності під наступну культуру, буде азотне голодування. 2 роки ми будемо відчувати оцей негативний процес, і на 3-й рік ми отримаємо результат. Другий, інший спосіб. Внести треба на кожну тонну 10 кілограм діючої речовини азоту. Це приблизно 35 кілограм аміачної селітри. Це 120 кілограм м'ячної селітри, це 800 гривень сьогодні треба внести, це немалі кошти. І тоді процес буде трошки швидше йти, але все рівно є момент, коли будуть виділятися токсичні речовини. Бо це слизь, яку виділяють мікроорганізми, вони мають фенольні з'єднання, вони токсично впливають на проростки. Тоді може бути польова схожість рослин дещо нижча. Це як негативний вклад. І нарешті є третій, наука не стоїть на місці, біологічний метод розкладання решток. Тобто, його розкладають мікроорганізми, які є сьогодні в ґрунті. В нас в ґрунті сьогодні патогенних організмів більше, ніж корисних. Бо вони більш живучі, вони живуть в гірших умовах. А в нас сьогодні умови погані геть. А коли ми даємо інші селекційні мікроорганізми, які спеціально розкладають целюлозу, які фіксують азот, які мобілізують фосфор, калій і інші елементи, і цей процес проходить в 2 рази швидше. Тобто ми за 1,5 року ми можемо отримати вже результат від того, що ми сьогодні внесли. Крім того, для цього не треба давати 10 кілограм діючої речовини на кожну тонну соломи. Не треба нам давати тих 40 кілограм діючої речовини. Для цього достатньо дати 20 кілограм аміачної селітри або карбаміду на гектар і внести оці штами бактерій, селекційні, які сьогодні виробляють. Сьогодні безліч компаній виробляє на Україні біодеструктори стерні. Але чогось воно не йде. От мені розказують, знаєте, така суш, така температура, нема води, воно не працює. І, на жаль, я 4 роки тому назад сумнівався теж. Але коли ми в Веселинівській МТС попробували на кукурудзі, потім на соняшнику, потім на колосових культурах, як працює, то, ви знаєте, працює. Він з затримкою. Не працює він зараз, коли жара 35 градусів, там 36, але тільки появляється температура 28-32, і перші роси пішли, мікроорганізми відживають, просинаються, починають активно множитись і прекрасно працюють.
Після цього земля становиться вже на другий, на третій рік. Ну, на другий рік вже рештків нема практично. А на другий рік ми відчуваємо віддачу, на третій рік ми дивимося зовсім інші результати. І треба поїхати туди і подивитися. Хай наші фермери поїдуть до Василя Вільгельмовича Кема, поспілкуються, подивляться поля і самі засвідчаться, що воно працює. Скажіть, будь ласка, наскільки нова і наскільки дорога ця технологія? От у господарів може виникнути питання. Та це, напевне, коштує там дуже-дуже-дуже. Що? Це коштує, ну, скажімо, деструктори коштують в рамках від 100 до 150 гривень літр на один гектар. Оце всі затрати на деструктор. Ну, якщо дати, що там, скажімо, 20 кілограмів м'ячної селітри, це 660 гривень буде. От вам всі затрати. Це пляшка коньяку погано. Зрозуміло. А так, це є хороша альтернатива. А так ми, то, що ми не добираємо на 3,5 тисячі мінеральних добрив і елементів живлення мінеральних, ми губимо біоту на глибині 20 сантиметрів, і там вже нема нічого, ні черв'ячка, ні букашки, нічого вже немає. Все зникло. То, що ми вологу дорогоцінну випарюємо, яка знаходиться там, може якийсь дощ і пішов, то на 10 сантиметрів вона проникла, її вже немає. І то, що ми робимо той попіл, який забиває фільтри тракторів і в других там машинах, губимо. Розкажіть докладніше про цю технологію, як вона саме використовується, коли її треба впроваджувати, в якому вигляді це відбувається і які результати, от коли їх чекати. Ну, бачите, зазвичай в нас робиться зразу після того, як прийшов комбайн, розкидав рештки, далі йдуть у нас трактор, да, із, скажімо, технікою, яка заробляє в ґрунт, там, чи дискові борони, там, чи інша, яка переробляє, замульчує цей ґрунт разом з рештками. Краще це робити зразу за комбайном, вносити на 200-250 літрів води, давати оцей літр деструктора, поливати і зразу йти після цього заробляти. Ну, оскільки ми маємо справу з живим організмом, то на палящому сонці 35 градусів і температурі 60 на поверхні ґрунту це робити недоцільно, через те ми працюємо вночі вечором, ночі і там до 10 ранку. Оце все. Сьогоднішні, скажімо, біодеструктор стерні сьогодні, який ми застосовуємо, він працює в діапазоні температур від плюс 3 до плюс 45 градусів. І він не боїться прямих сонячних опромінень. Тобто він можна працювати легко, спокійно, без всяких. Це з кожним роком все поліпшується, ці речовини, ці препарати, вони покращуються. Але в нас, ну, є така інертність, консерватизм великий. І ви знаєте, я подивився, там, де агрономи такі старі, вони геть на це не розуміють. Вони перестали вносити гній, вони перестали вносити добрива і не хочуть займатися цим. А там, де немає агронома господарства, там прекрасні результати. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, якщо наших глядачів, господарів зацікавить оця технологія, куди можна звернутися за консультацією? Ну, перше, я написав статтю в журналі «Аграрник» номер 12, там розписані всі ці проблеми, вона велика. І друге, можна звернутися по телефону. Мені сьогодні дзвонить пів України, Суми, Черкаси, Чернігів, Херсон і всі остальні. Через те, будь ласка, я вам... Колеги, прошу телефон на екран. Просто можу в будь-який час дати консультацію, якщо ви в цьому є така потреба. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі ця технологія поширена на ланах Миколаївської області? Скільки господарств веде свою діяльність з рахуванням цієї технології? Ви знаєте, на превеликий жаль, вона навіть в Україні не поширена, тільки набирає зараз оберти. Це якихось 5 років почали займатися і подивилися, що є результат від цього. І почали зараз, зрозуміли нормальні хазяїва, вони зрозуміли, що це їжа для землі. Тобто є святий принцип – людині зерно, а землі – солому. Його треба дотримуватись. В Миколаївській області, ну, скажімо, я можу розказати тільки ті господарства, які працюють з нашою компанією, тому що є дилерів багато, різні препарати. Ну, у нас десь на сьогоднішній день господарств 20-25. Причому не тільки з Миколаївщини, а вони із різних, і Полтава, і Кіровоград, і Суми, і Дніпропетровські, і інші області. Пробують поки що, дивляться, як воно буде, тому що
на жаль, превеликий жаль, у нас сьогодні і наука про це мало говорить, і практично, скажімо, на місцях мало говорять, і мало це показують, розказують і навчають. І це є проблема. І не тільки в цьому. В агротехнологіях сьогодні велика проблема через те, що наші черпають тільки з семінарів, які проводять іноземні компанії, які працюють тут. А малі фермери там не участвують на тих виставках, і вони нічого не чують. Чого не знають. Вони просто піддивляються один в одного, що той робить і собі буду робити. Але не завжди виходить одне і те саме. Зрозуміло. Можливо, ми поговоримо про це в наших наступних програмах. Шановні глядачі, на сьогодні час нашої програми вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов, програма «Південні лани». Ми говорили про явище негативне – випалювання стерні, яке останнім часом щорічно спостерігається на полях Миколаївської області. Разом зі мною були начальник сектору профілактичної роботи та розслідування пожеж Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Валентина Чепілєва та агротехнолог-консультант товариства «Південь Насінсервіс» Микола Дмитрович Іванчук. Ми говорили про ці актуальні питання і шляхи їх вирішення. На цьому у мене все. До побачення. Just.